На Дніпропетровщині вантажний потяг протаранив іномарку і вбив двох людей. Моторошна аварія сталася на залізничному переїзді поблизу селища Єлизаветівки. За показами свідків, 68-річний власник «Хюндая», ігноруючи заборонений сигнал світлофора, виїхав на колії і застряг. Саме в цю мить поблизу переїзду рухався вантажний потяг. Машиніст хоч і застосував екстрене гальмування, але уникнути наїзду не вдалося. Ще понад 500 метрів автомобіль тягнуло по коліям. Крім призвідника ДТП, миттєво загинула його 66-річна дружина. Тіла пенсіонерів із понівеченого салону вирізали надзвичайники. На даний час триває досудове розслідування за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть двох осіб. В рамках кримінального провадження призначені відповідні експертизи. Тільки після їх закінчення буде детальна картина цієї ДТП.